Ось така газонокосарка John Deere. З безплатки. Так, да, ми сьогодні приїхали на безплатку, але першими зайти не вдалося. А хто зайшов перший, той, ви можете побачити, взяв таку газонокосарку. Непогано. Хай, друзі, всім привіт! Ну що, нарешті прийшов час розказати вам всю правду. Якщо у вас є Medi-Key, незалежно від того, чи ви купуєте, тобто, якщо у вас доходи в сім'ї великі, високі, вам, звісно, його треба купляти. Якщо ви малозабезпечена сім'я і у вас немає грошей, у вас дохід на сім'ю не перевищує норми, вірогідніше за все, у вас буде Medi-Key безкоштовний, по крайній мірі, на дітей чи на дитину. І отже, коли ви потрапляєте до лікаря, я б сказав, у 99% вам Medi-Key покриє всі ваші витрати. Це що стосується захворювання, там якийсь грип, я, наприклад, взимку там хворів, лікар виписує вам якийсь рецепт, медикаменти, тобто ліки. І кожний прийом до лікаря вам виходить в 0 доларів. Він виписує вам лікування, тобто якийсь рецепт, якісь ліки, він там виписує, призначає для вас. І після того, як він це зробив, ви їдете додому, і через 2 години ви можете, заздалегідь визначивши, яка аптека найближче до вашого дому, ви можете через 2 години, зазвичай десь так тут в Америці, приїхати і забрати безкоштовно ці ліки в аптеці, на яку ви домовились, яку вам визначили. В моєму випадку це ось ця аптека, Walgreens називається. І через 2 години, коли ти потрапив на прийом до лікаря, він тобі призначив, ти можеш сміло сюди приїжджати. Там є таке віконечко, ти туди заходиш, чекаєш, якщо є черга, заходиш і береш. Тобі дають такий пакетик з ліками, там зазвичай тайленол, тобто від температури, ну і там далі по ситуації, яка сталася з вами. Також можна, ось є такий заїзд, як драйв, вон туди заїжджають, і можна, не заходячи навіть всередину, отримати ліки прямо з віконечка там. Якщо у вас немає медичної страховки, вам прийдеться заплатити за ліки, а ліки, як ви знаєте, не дешеві. Зазвичай у нас було і за 17 доларів, і 80 доларів були ліки. Але якщо у вас є страховка, у 99% випадків вам, в принципі, страховка має все покривати. Всі ваші витрати. Отак от. Отже, зараз, бачите, ми знаходимося тут біля цієї аптеки Walgreens. І дуже класно те, що тут облаштований такий невеличкий садочок і дитячий майданчик. Он там він знаходиться. Зараз ми туди пройдемо. До речі, мій знайомий, мій друг Діма, він в Пирятині працює в АТБ. І хто з Пирятина дивиться, той знає, зараз АТБ закрилось на ремонт, і якби сам цей магазин, площу всю будуть розширяти. І от Діма мені показував якби ескізи, фотки, як воно має виглядати вже після того, як його, ну, зроблять. То мені дуже сподобалась ідея з тим, що вони хочуть біля магазину АТБ зробити дитячий майданчик. Тобто, коли приїжджає сім'я скуплятися в магазин, і деколи буває, що там хтось залишається з дітьми, наприклад, на дитячому майданчику, можуть з дитиною погуляти, погратися, в той час, коли батьки сходять, скупляться, наприклад. Да? Я вважаю, це досить така непогана ідея. І надіюсь, зроблять дуже все якісно, гарно. І дійсно буде АТБ і далі працювати в тому ж, по тому ж графіку, і буде все дуже класно в плані тому, що буде зручніше, і більша парковка буде, і
дитячий майданчик додали, да? І буде, ну, зручніше для сімей, для дітей, хто з дітьми приїжджає. Я вважаю, що це класна ідея, тому вам лайк. Наприклад, ось біля цієї аптеки ось облаштована така є бесідка, вон є мусорка одна, там, здається, воду можна попити, бачите, такий кран. Така площадка дитяча з невеликими горками, це теж плюс, тому що тут є такі майданчики, де горки ці великі і, в принципі, високі, і, ну, деколи буває незручно, якщо з двома дітьми, то одному треба лізти, другий треба, щоб дивився знизу. Але тут класно продумано. Також є такий корзина. Таке невеличка заасфальтована. Точніше, забетонована, бачите? Залитий бетон такими квадратами. Тут в Америці все так квадратами заливають. Плити такі бетонні. І такий можна пограти, наприклад, в баскетбол, да? Просто. Так от цікаво. В той час, коли Оля з Соломійкою там. Дуже шкода дерево. Напевно, після торнадо зламало. Як ми можемо побачити. Не дивлячись на те, що був в такому захисному пакеті, але все одно. Шкода. Якесь цікаво, що за дерево. Тут у них всі дерева такі цікаві, квітучі. Така м'яка поверхня. Дякую всім за увагу. Якщо ви вперше на моєму каналі і ви не підписані, тому підписуйтесь. Обов'язково ставте лайки, пишіть коментарі, ваші думки з цього приводу. А я вам всім дякую за увагу. До нових зустрічей. Всім пока.